Всім привіт! Значить, вирішив сьогодні зняти таке невеличке відео, оскільки робив деякі речі, і треба було багато чистити ржі. От. І вирішив вручну. Ну, поставив питання, як то зачистити, щоб вручну болгарку не тримати. Тобто приспособ я таких, як не маю, для різки маю, а щоб закріпити болгарку, не маю. От хотів поділитися, як можна скоренько, скажімо так, за пару хвилин, маючи мінімум матеріалів коло себе, закріпити болгарку. Ну, в подальшому, щоб користуватися, чи зачищати, чи щось підгострити, чи щось підшліфувати. От, значить, дивимося. Так, за допомогою будівельних підвісів по гіпсокартону отак скоренько закріпилася болгарка. Закріпилася досить надіжно, скоріше стіл посунеться, чим щось від цього. Значить, кріпилося тут два, тут один. Цього достатньо. Кріпилося в упор, тут кріпилося трошки на вісу для піджиму самого. Тобто трошки вище в дирочку закручувалося, щоб сам піджим зробити. От. І таким макаром можна зачищати, тобто зачищати от, кутники. От, в принципі, для чого мені треба було, робив от такі, такі штучки для полок. Значить, різав на своїй приспособі під болгарку. До речі, теж треба буде її переробити. З процесів використання виявилися деякі, скажімо так, побічні дії. Значить, треба буде переробити, буду переробляти, знімлю відео. От, і можна, значить, таким макаром закріпити і поставити чи зачисний круг, чи обрізний круг. Тобто щось зашліфувати, щось виточити, якщо треба, щось фігурне. Чи навіть заточити сверло, якщо нема наждака. Отаким способом можна. Значить, в кого залізний стіл, болгарку можна прикріпити на кусок деревини, тобто кусок дошки. От, а дошку з трубцинами вже до залізного столу. От таке коротеньке відео. Я надіюся, комусь це пригодиться. Бо, чесно кажучи, я щось завжди в руках, а тут дивлюся, тут стільки тих деталей, і кутник був дуже ржавий, тут навіть оце не дуже ржавий. Він настільки був ржавий, що ржа була, ну, напевно, до 3-4 міліметрів такі наслої були. От, тому зразу постало питання, як її дерти, вручну не варіант, рука після першого кутника страшенно почала боліти. От, і от... В принципі, згадав, хтось так кріпив, десь бачив відео дрельку на віброрейці. От, і згадав за ці підвіси, і от таким макаром прикріпив. От так, значить, зараз можу показати, як воно працює.
От таке коротеньке відео. Всім удачі, всім щасливо. Пока.